Від 7 до 10 років ув'язнення загрожує 35-літньому мешканцю села Мишковичі Тернопільського району. Його підозрюють в нанесенні умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть. За словами першого заступника начальника Тернопільського райвідділу міліції Богдана Гульмана, 1 липня в селі Мишковичі син облив матір спиртосумішю та підпалив. Коли чоловік зрозумів, що накоїв, почав гасити палаючу жінку. На допомогу йому прийшов батько. У жінки обгоріли лице, груди, живіт та ноги, але вона була при свідомості. Викликати швидку потерпіла не захотіла. Її кололи, змащували та доглядали рідні. Вони поїхали в Тернопіль, пів 11, вони поїхали по тупінку, тому що в Тернопіль привезли тупінку, ну, запшекали, що. Положили на ліжку цьотку, запшекали її, все. Постійно кололо обезболюючи. На другий день я прийшла, знову колола, рано колола, знову пінку, вони поїхали, купили то, що лікарське. Сусіди, з якими нам вдалося поспілкуватися, стверджують, що до такого вчинку його змусили ті ж самі батьки, які впродовж не одного десятка років випивали та сварилися. Характеризують підозрюваного як працьовиту та добру людину. День народження, ну так же він десь то був от, п'яний, падав, там, лежав, чи когось убили, чи з кимось там, то кого не повинно було. Він роботу пильнував, його ніколи не вже він там десь на роботу не ходив, ще щось, кого не було. Він ходив на роботу, пішав. Та й сама двоюрідна сестра чоловіка каже, що матір він любив, і ця любов була взаємною. Вона як казала до мене: «Боже, якби прийшов хтось з воєнкомату забирати його на війну, я би, каже, кричала страшне, я б його не пустила, я би, каже, свою дитину не пустила». Вони одне за одним взагалі, то не то, що вони дуже одне за одним. Я не знаю, ніхто, во всі в селі, всі сусіди, все, і завод, він робив на собі завод. Всі ще дивують, як так ще могло з ним стати. Самолікуванням 67-літньої жінки родичі займалися майже 3 доби. Проте вже наступного дня після підпалу потерпіла почала скаржитися на болі в серці. 3 липня жінка попросила викликати швидку. Медики, які приїхали, лише констатували смерть. Наслідок горіння то нетривалого була пошкоджена одежа та отримано біля 30% опіків тіла. 3 числа від даних опіків констатувалося домедичний розтин від больового шоку 2-3 ступеня, жінка померла. Син загиблої у всьому зізнався. На даний час йому оголошена підозра відповідно до статті 121 частина 2 – умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Та обрано запобіжний захід тримання під вартою. Я зайшов до хати, до кумори, де мама в літній кухні. Мама лежала, я так само приліг, проснувся. Мама каже, була сестра, і почали казати, я їй сказав, що вона завтра пішла. Я піснувся і почав з мамою сварити. Я пішов до хати, взяв фляжку і хотів шукати, я навіть не зрозумів, що таке станеться. Я на маму вірю. Що вірили? Спіх. І підпалив. І почав потім гасити маму. Богдан Гульман каже, що на даний час медекспертиза встановлює, чи змогла б жінка вижити, якби вчасно звернулася по медичну допомогу. Що ж до підозрюваного, то чоловік наразі проходить медкомісію на визначення психоемоційного стану. Міру покарання визначатиме суд, а до того часу він перебуватиме в ізоляторі тимчасового тримання.